Через небажання об'єднуватися із обласним центром люди на кілька годин перекрили дорогу регіонального значення. Жителі села Свидівок хочуть створити ОТГ із сусіднім Будищем, та область намагається їх об'єднати з Черкасами. Мовляв, сільська рада досі не подала документів на добровільне об'єднання, і тепер воно відбудеться відповідно до критеріїв, розроблених Мінрегіоном. У попередньому перспективному плані ОТГ, розробленому областю, Свидівок включено саме до Черкас. До кінця цього тижня документи на затвердження Черкаської ОДА має передати у Кабмін. Ми хочемо приєднатися до Будищ, щоб створити маленьку громаду, в яку війде 5 сіл. Там буде Будище, Єлизаветівка, Лозівок, Свидівок і Сокирно. Ми вважаємо, що для громади, для нас, для людей, простих жителів, так буде краще. Тому що ресурси залишаться в нас в селі і кошти залишаться в нас в селі.